Вітаю вас словами воскреслого Господа, який, явившись своїм учням, сказав їм: «Мир вам! Христос воскрес! Христос вічно живий і благословене Його ім'я!» І ми раді вітати вас в дої молитви цього післяобідішнього часу, тож закличемо Господнє благословення на це служіння. Великий і вічний Господь, величаємо і славимо Тебе, великого Бога, Бога любві, Отця нашого Небесного, який в своїй любові спас нас для вічного життя через жертву Сина Твого. Господі, ми приймаємо цю жертву спасіння, ми приймаємо цю чашу спасіння і цього благословеного недільного дня, коли ми згадуємо Твої страждання, коли ми згадуємо своє спасіння, коли ми згадуємо Твоє воскресіння, нехай ім'я Твоє ще раз і ще раз прославиться, нехай ім'я Твоє буде славне між народів, між всіх людських синів. Господь, ще раз говори до мого серця, нехай слово Твоє святе, яке буде лунати, нехай воно проходить до розділення душі, духа, духа суглобів і мізків. Нехай це слово міняє нас, Господи, нехай це слово міняє весь світ. Боже наш, ми любимо Тебе, ми чекаємо Тебе, Ти є наша надія, Ти є наш Спаситель, тому прошу Тебе, кожна молитва, яка прилине до престолу благодаті, нехай буде приємною вечірньою жертвою. Дай, Господи, благословіння і сили Духа Святого братам, які скажуть слово Твоє. Хор, який буде співати, нехай ось ці пісні зільються наші з тими небесними хорами, які славлять Тебе. Ми величаємо Тебе, ми славимо Тебе, ми просимо сили Духа Святого і присутності наповнення нас в цей час. Тобі покліний шана наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Загальну пісню ми будемо співати номер 454. Славте Бога піснями хваління. Славте, славте всім життям своїм. Душа.
Ми ще залишимося стояти перед Господнім лицем благовінні, вислухаємо пісню, якою хор прославить Господа. Слава Богу, сідайте, будь ласка, зараз проповідь Слова Божого, яке скаже Дані Клаврушак. Христос воскрес! Воістину воскрес! Місце, яке я хочу зачитати сьогодні для наших роздумів, воно записане в нас на стіні і в другому посланні до Тимофія, другий розділ і восьмий віршик. Написані такі слова: «Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією». Хочу говорити сьогодні з вами про пам'ять. Ми трошки чули зранку, і я хочу також торкнутися цієї теми чуть-чуть. Взагалі, пам'ять – це є одна з самих важливих складових у нашому житті. Адже завдяки пам'яті ми робимо майже все, що ми робимо. Завдяки пам'яті ми сьогодні разом з вами тут. Чи не так? Ми пам'ятаємо, що в неділю вечором в 6 годин буде зібрання. І ми приїхали сюди, щоб разом провести час. Взагалі, пам'ять – це таке, що формує нас як особистість. При втраті пам'яті людина втрачає своє «я». І при втраті пам'яті людина перестає існувати як особистість. Лише можна собі уявити, який страшний це стан – втратити пам'ять. Уявіть собі, ви втратили пам'ять, і от ви очнулися, ви сидите тут, і ви не знаєте, хто вокруг вас. Ви не знаєте, де ви знаходитеся. Ви не знаєте, чому ви тут знаходитеся. І це ще добре, якщо ви не забули, як говорити, ходити, їсти. Тому пам'ять – це одна з самих важливих складових в нашому житті. І коли я ось роздумував про пам'ять, я зауважив дві такі деталі. Пам'ять
я задав запитання, чому ми краще пам'ятаємо одні речі, ніж інші? В моєму випадку я більше забуваю, чим пам'ятаю. Але чому так? І я прийшов до такого висновку, що ми пам'ятаємо довше важливі речі, які сталися в нашому житті. Ну, наприклад, день нашого одруження, день народження наше, ще якийсь важливий день, день хрещення, день нашого покаяння. Наприклад, з кожним, з яким я не говорив про цю тему, кожен пам'ятає, що він робив в день, коли сталося 9-11. От згадайте, кожен знає, кожен пам'ятає, що ви робили в той час, коли ви почули про цю подію. Я також пам'ятаю. І з кожним, з ким я не говорив, люди пам'ятають, бо сталося щось велике, про яке важко забути. І ще одне, чому люди пам'ятають різні речі, я думаю, тому що ми часто про них нагадуємо. Чим частіше ми нагадуємо про якусь подію, тим довше ми будемо її пам'ятати. Ну і є третє, напевно, є різні запобіжники або допоміжні речі, які допомагають нам пам'ятати про події. Ну, наприклад, в телефоні зараз є функція, яку ти ввів там щось, і ти пам'ятаєш, вона тобі нагадує. Або краще зробити це на холодильнику, написати щось. Бо забувати поїсти ми ніколи не забуваємо. Тому є ще такі нам допоміжні засоби, якими ми можемо користуватися, щоб не забувати ті чи інші речі. Брати і сестри, смерть Ісуса Христа і воскресіння Ісуса Христа – це є найважливіша подія, яка сталася в історії людства. Тому про воскресіння Ісуса Христа неможливо забути. І про смерть, і про воскресіння неможливо забути. Але нам, людям, ми забуваємо різні речі час від часу. І тому Ісус Христос і Бог, Він залишив для нас оцю підсказку, можна сказати, яку ми можемо читати кожен день, і кожен день собі нагадувати про смерть і про воскресіння Ісуса Христа. І далі, коли я роздумав на цю тему, я також зауважив ще одну деталь таку. Дивіться, пам'ять, вона не лише нам допомагає згадувати ті чи інші події, які ставалися в нашому житті, але пам'ять, вона також і спонукує нас до дії. Ну, наприклад, ви згадали, що хто женатий, що у вашої жінки день народження сьогодні. Що ви йдете робити? Ви йдете в магазин, щось купуєте, робите їй щось приємне, правильно? Ну, наприклад, ви згадали, що у вас є апойтмент, ви берете і їдете. Тобто пам'ять спонукує нас до якоїсь дії. Брати і сестри, з воскресінням Ісуса Христа і про згадку воскресіння Ісуса Христа така сама подія. Вона повинна спонукати нас до якоїсь дії. Згадуючи про Христа, Його смерть і воскресіння, ми повинні діяти. Ми повинні жити так, як вчив нас Ісус Христос, як записано в цій книзі Біблії. Ісус Христос є для нас прикладом. Він жив на цій землі, і ми, читаючи, ми згадуємо, ми дивимося, як Він жив, і Він є для нас прикладом. І ми маємо так само діяти, ми маємо так само поступати, стремитися до того, щоб бути як Він. Ми повинні прощати, ми повинні любити своїх ближніх, ми повинні любити своїх ворогів, ми повинні терпіти, довго терпіти і так далі. Все, що записано в цій книзі, ми повинні виконувати. Адже смерть і воскресіння Ісуса Христа – це є найважливіша подія в житті людства. І тому ми повинні не лише згадувати про це, ми також повинні діяти і жити так. Але як зранку було згадано, що ми не можемо переживати, або ми не можемо пам'ятати те, що ми не переживали. І тому ми не можемо з вами згадувати ті події, які ми не були, коли ми не були присутні там. Ну, наприклад, я не був присутній на свадьбі моїх батьків. Я не можу про це згадувати, мене там не було. Я, можливо, лише чув про це, але я про це згадувати не можу. Тому, що я хочу сказати, брати і сестри, ті, хто з нас не пережив воскресіння Ісуса Христа в своєму житті, він не може пам'ятати про це. Він не може це переживати в своєму житті знову і знову. Тому моє бажання для кожного з нас, щоб ми, для тих, хто зустрівся з Ісусом Христом, щоб ми пам'ятали про це. Щоб ми пам'ятали, що Він одного часу помер і воскрес за нас. Він заплатив велику ціну раді того, щоб ми не лише пам'ятали про це, але щоб ми жили так, як Він хоче, щоб ми жили. А для тих, хто не зустрівся з Ним,
вас ще є час. У вас ще є час прийти до нього, щоб примиритися з ним і повірити в те, що він помер заради гріхів кожного з нас. І що він може дарувати і вам вічне життя і прощення гріхів. І тому, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, і коли ми переживаємо цю переміну в нашому житті, ми знаходимо себе як особистість в духовному житті. Так само, як у нас нема, як у нас втрата пам'яті в нашому повсякденному житті, ми втрачаємо свою особистість, ми забуваємо, хто ми є, так само і в духовному житті. Якщо ми починаємо забувати або менше читаємо Біблію, починаємо забувати про те, що Христос для нас зробив, ми починаємо пропадати як особистість в Христі. Тому це є дуже важливо, брати і сестри, щоб ми нагадували собі кожен день, читаючи Слово Боже, в молитві, нагадуючи собі те, що для нас зробив Ісус Христос. А для тих, хто не зробив цього кроку і не примирився з ним, у вас ще є час для того, щоб примиритися з ним і щоб нагадувати собі про те, яку велику ціну він заплатив для нас. Слава Богу за все. Амінь. Помолимося. Амінь. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти дозволив нам знову зібратися на цьому святому місці разом в твоїй присутності і слухати слово нагадування про те, щоб ми пам'ятали про Ісуса Христа, про Його жертву, про Його страждання і муки, про Його смерть і воскресіння. Господи, дякую тобі за те, що ти залишив для нас Слово Твоє, воно живе і діяльне. Ну і сьогодні нас спонукує до певної дії, щоб ми були живими свідками того, що ти зробив в житті кожного з нас, в моєму житті. Я дякую тобі, Господи, що свого часу ти і мене привів до пізнання правди, істини Твоєї. І дякую тобі, Господи, що ти відкрив мої духовні очі. І моїх братів і сестер, ми можемо разом сьогодні поклонятися тобі. Ми можемо величати ім'я Твоє, ми можемо згадувати і видимими знаками згадувати, Господи, Твої страждання і смерть. І цей хліб, і воно нагадує нам ту жертву, яка була принесена. І кров Твоя – це ціна, яка була заплачена за наші провини і гріхи. Господи, дякуємо Тобі, що Ти з своєї сторони все зробив для виправдання людства, Господь, для прощення гріхів і для спасіння. І обіцяєш небо. Господи, дай, щоб кожен із нас, розуміючи важливість питання, міг пам'ятати, що вибір за нами. Господи, який ми вибір робимо сьогодні, залежить від нас. Дай нам мудрості, благослови нас, благослови наших дітей, Господи, щоб ми робили правильний вибір в нашому житті, і щоб ми мали спасіння душі і вічність з Тобою, Господь. Благослови це служіння, благослови нас всіх на цьому місці. І ще слово, яке буде лунати, поблагослови Твою благодаттю наповни наші серця. І будь звеличений, і будь прославлений наш воскреслий Господь, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дорогий Господь, я цей вечірній час дякую тобі за те, що ти наш Бог. І за те, що ти, Господь, одного разу вмер, Господь, на хресті, щоб дарувати нам спасіння, Господь. А так, що ти воскрес, для того, щоб дарувати нам вічне життя з тобою на небі, Господи. Дякую тобі за це. Також дякую тобі за пам'ять, яку ти даруєш кожному з нас, Господи. І дякую тобі. Поможи нам завжди пам'ятати все те, що ти зробив для нас в нашому житті, Господь. Щоб це пам'ятання про тебе, Господь, воно мало спонукати нас до дії, Господь. До дії робити добрі діла, Господь, щоб твоє ім'я було прославлене в нашому житті. А ти за все будь звеличений і прославлений. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Вдали я вижу крест, и лик страдальца виден мне, то умирает царь небес среди проклятий на холме. О мой спаситель, о мой Бог, твою любовь постигнул я. Ты грешным людям дал чертог. Ты мне сказал, люблю тебя.
Прости, прости, ты, Отче мой. Они не знают, что творят. Слова несутся над землей. Из уст распятого царя. Спаситель, о мой Бог, твою любовь постигну я. Ты грешным людям дал чертог. Ты мне сказал, люблю тебя. Холма того спешит толпа, боясь на дело рук взглянуть. Ведь это Бог, слышны слова, рыдает потрясенный люд. О мой Спаситель, о мой Бог, постигнуль я. Ты грешным людям дал чертог. Ты мне сказал, люблю тебя. Отца пришла с небес и нам открыла рая дверь, страну красот, страну чудес. И я войду в грядущий день. О мой Спаситель, о мой Бог, твою любовь постигнул я. Ты грешным людям дал чертог. Ты мне сказал, люблю тебя. Слава Ему. Христос воскрес, воскрес Мессия, распятый на Христе, воскрес. Опять звучат слова святые, как будто с высоты небес. Христос воскрес, любовь, прощение, всему Он миру возвещал, и умер Он за нас мучение, и воскресеньем смерть попрал. Христос воскрес! Сегодня вместе забудем вместе мы себя, поклонимся Христу на месте для ближних, веря и любя. Аминь.
Слава Богу! Ісус Христос, ідучи на Голгофу, знаючи, що ось-ось час цей проб'є, і Він звершить ось ту велику, грандіозну перемогу над гріхом, над дияволом, над злом, Він дав заповідь учням, а в лиці учнів і всім нам. Це чиніть на спомин про мене. Сьогодні ранком ми чули, брат читав Євангелія Луки, 22 розділ, 19 вірш. Це чиніть на спомин про мене. І сьогодні на ранковому служінні було звершене ось ця заповідь. Але, можливо, хтось по якійсь причині не міг бути ранком, і ви є сьогодні ввечері. Зараз, брати, вам запропонують. Ви, будь ласка, підійдете під час пісні сюди наперед, і брати вам запропонують взяти участь в вечері Господній. Отже, будемо співати номер 178-й. «Сад Гефсиманський, темрявою вкрився вставши». І, будь ласка, підійдіть, хто бажає. Ісус Христос, Євангеліє від Івана, 6 розділ, 50 вірш, сказав таке слово: «То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає». Зараз ми будемо споживати, ви будете споживати. Я би хотів запитати, хотів би, щоб ми подумали на коротку мить, задумалися, скільки разів, скажімо, в місяць треба споживати. Ми приходимо сюди і маємо таку заповідь, такий момент один раз в місяць. Але скажіть фізично, такий хліб фізичний, який ми бачимо очима, як часто ми споживаємо? Чи один раз в місяць? Чи цього достатньо, якби ми раз поїли в місяць і тоді чекали слідуючого місяця? Правда, недостатньо? Ми споживаємо кожен день по декілька разів. Тому Ісус Христос знав, що говорив, і я хотів би, щоб ми зрозуміли, і щоб ми ще раз собі нагадали, що Ісус Христос – це є той хліб, який ми повинні споживати щоденно, без перестанку. Сьогодні ми споживаємо раз в місяць, ми домовилися, щоб мати видимим способом цю заповідь і споживати таким чином. Але Ісус Христос – це хліб, який ми мусимо споживати постійно, духовно, для духа і душі мати цю їжу щоденно. Я прочитаю далі ці слова, які нижче сказав Ісус. «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи: «Як же він може дати нам хліба спожити?» І сказав їм Ісус: по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем,
так і той, хто мене споживає, він житиме мною. Отак, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, продовжимо, прийнявши участь, споживаючи зараз, вийшовши з цього місця, продовжимо далі споживати Ісуса Христа, тобто Його Слово, брати Його в свій розум, в свою душу, пам'ятати про Нього, як ми сьогодні чуємо це Слово, пам'ятати і кожен раз наші думки направляти до Нього. Це буде наша пожива. Чим ми живемо наш розум на протязі дня, тим ми і живемося, то і ми і споживаємо, куди ми повертаємо, куди ми направляємося своїм розумом, своїми думками, своїм серцем. Тому нехай Господь допоможе нам, щоб цей процес був безперервний в нашому житті, тому що Христос сказав, хто буде мене споживати, той буде жити мною, той буде мати в собі життя. Отже, ми читаємо ці слова, які сказав апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 11 розділ, 23 вірш. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, прийміть». Споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Ми зараз будемо це робити. Будемо звіщати Його смерть. Будемо пам'ятати про ціну, яку заплатив Ісус Христос. Це ціна Його крові, ціна Його страждань, ціна ганьби, яку Він прийняв за кожного з нас. Тому нехай ніколи не знеціниться ця жертва в наших очах. Нехай завжди ми будемо цінити і славити Його, і преклонятися перед Ним. І тому зараз попросимо благословення, і ви будете участвувати. А ми всі внутрішньо, сердечно, духовно підтримаємо і також прославимо Господа за цю Його смерть, за Його подвиг, за цю благодать, яку Він нам дав. Господь і Бог, ми Тобі ще раз дякуємо за безмежну Твою милість і любов. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Господь, такий план великий призначив і виконав його, прийшовши на цю землю Ісус, ставши жертвою за всіх нас. І Твоє тіло було ломиме, Твоя кров пролилася для того, щоб ми могли мати життя в Тобі, для того, щоб ми могли мати доступ до неба, для того, щоб ми могли мати доступ до престолу благодаті, щоб ми могли війти в це святе і святий, Господь, з Тобою. Дякуємо Тобі за це, дякуємо, преклоняємося перед Тобою, славимо Тебе. І зараз я прошу Тебе, Господь, благослови всіх тих, хто буде приймати участь в цих видимих знаках, благослови кожне серце, приготуй, окропи ще раз Твоєю кров'ю. Господь, що зробили не по волі Твоїй, чим нарушили Твою волю, прости нас і освяти, дай, щоб ми, Господь, чистоті свого серця з новим бажанням чисто жити, свято жити, служити Тобі, прославляти Тебе, звіщати Твою смерть на всякому місці, щоб з тим бажанням ми зараз прийняли цю заповідь і прославили Тебе. Нехай це буде для спасіння і для слави Твоєї. Слава Тобі, подяка за все, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми співати далі. Thank you.
Господи Боже наш, ми знову пристали перед Тобою. Ми Тобі щиро дякуємо за всі Твої милості і блага до нас. За те, що Ти, Господи, свого часу умер за наші гріхи. Поніс, Господи, нашу кару на собі, умер на Христі і воскрес для нашого оправдання. Господи, дай пам'ятати нам, якою ціною Ти нам здобув спасіння. Що не так було, Ти, Господи, нас прости, покрий своєю благодаттю, а нам допоможи, Господи, любити Тебе понад усе, любити волю Твою, бути свідками Твоїми в цьому світі, і Тебе прославити, живучи серед цього світу, щоб ми могли також і в вічності зустрітися всі і Тебе прославити разом, як вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка, ви маєте можливість зайняти свої місця. І дійсно, є велика перемога. Не знали зорі, чому Христос був на землі, але знаємо ми сьогодні, щоб ми були засяяли в Царстві Небесному, як зорі. Сьогодні в нас з братським візитом родина Антонюків відвідала, це голова Всеукраїнського об'єднання іванських християн, баптистів Антонюк Валерій Степанович, який поділиться словом, тому Валерій Степанович, благословінь вам. Ми раді почути вістку про воскресіння. Вітаю вас, брати і сестри. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ви так сказали, що родина Антонюків це так глобально. Ну, чоловік і жінка це вже. Це вже. Так, ну це вже сім'я. Чоловік і дружина, вони починають вдвох і потім закінчують вдвох. І треба сказати, що всі Антонюки здалися Америці. У нас рештки залишилися тільки в Україні. Тому всі тут. Всі, майже всі. От. Але я думаю, що ми живемо з вами в такому світі, що вже різниці немає, де ти живеш. Чи в Америці, чи в Україні. Все настільки глобалізується, світ стає тісний, і ми все знаємо. Один про одного, знаємо про місця, де ми жили. Україна знає про Америку, Америка знає про Україну. І світ просто стає таким маленьким двориком. І це особливий час, брати і сестри. Ми дякуємо Богу за те, що маємо цю можливість бути у вас. І ви вже святкували свято Пасхи. І сьогодні святкуєте, от згадуєте страждання і смерті Ісуса Христа. Україна сьогодні святкує, чи вже відсвяткувала свято Пасхи, перший день. І я думаю, що навесні це особливий такий період, коли ми особливий акцент ставимо на тому, що Христос зробив для нас. І от перший брат вже говорив про те, щоб нам пам'ятати Ісуса Христа. І я собі так подумав, що можна в житті багато чого забути. Ну, наприклад, забути, коли ти одружився. Це ж не гріх, брати, правда? Якщо ми забули день, коли ми одружилися. Дружина нам нагадає. От. Можна навіть забути, коли твій день народження. У мене був один рік такий, що я не пам'ятав, що цей день вже день мого народження. Мені дзвонять і мене вітають. І я не зрозумів, з чим вони мене вітають. І потім вони мені нагадали, що це день, коли я народився. От. Можна це забути. А ми не можемо забути головне. Ісуса Христа Воскреслого від насіння Давида, якого ми знаємо, любимо і сповідуємо. І це якраз цінність для кожного християнина. Христос, який страждає, Христос, який вмирає, який воскрес, написано для оправдання нашого. Знаєте, що важливе, можливо, особливе є, що багато християн, я думаю, що ми час від часу, ми звикаємо до Ісуса Христа. Ми звикаємо до того, хто Він є. І думаю, що це якраз підкреслює те, що ми не зовсім розуміємо Його до кінця. Він для нас має залишатися ще непізнаним, тому що у ньому завжди є щось особливе, чого ми ще не знаємо. В ньому є глибина, на яку ми не дійшли. В ньому є сила, непізнана нам.
В ньому є благословіння, неприйняті нами. В ньому багато є того, що ми можемо сказати, як колись учні казали, а хто він, який йде по морю? Вони бачили, як він хліб помножує, як він воскресли, мертвих піднімає, і він воскресіння каже. Вони бачили його, який проповідує, але Христос одного разу на Галилейському морі, він просто по воді йшов до них, і ця буря вщухла, і вони задалися питанням, хто він є. Я думаю, що важливі періоди християнин переживає тоді, коли він задається питанням, хто ти, Господи? Хто ти? Я тебе таким ще не знав. Я хотів би сьогодні звернутися до Старого Завіту, до першої книги «Буття». Ви читали книгу «Генезіс», і це початки. І, як не дивно, Біблія має багато прообразів, багато повчань, які для нас є важливими. Давайте ми прочитаємо з вами книгу «Буття» і відкриємо з вами п'ятий розділ. Читаємо із 18-го вірша. «Буття 5, 18 і нижче». «І жив Ярет 162 роки, і породив він Єноха. І жив Єнох 65 літ, і породив він Метушалаха. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Метушалаха 300 років. І породив він синів та дочок. І всіх Єнохових днів було 365 літ. І ходив з Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог». Отака коротка історія про одного чоловіка, особливу людину. Біблія дуже, я би сказав так, коротко дає описання оцих років життя. Якщо ми читаємо з вами перші сторінки Біблії, безумовно, ми розуміємо, що це початки, і ми віримо тому, що написано в книзі «Буття». Як не дивно, сьогодні в часи такої лібералізації багато спорів точиться відносно того, за скільки, наприклад, днів була створена земля. І кажуть про тисячі років, про мільйони років. Напевно, багато тут людей вчилися в радянській школі. Ви пам'ятаєте, коли казали, ну, земля, вона створена там мільйони років. І це десь там в третьому-четвертому класі про це говорили. Я пам'ятаю, ми вчилися, а потім кажуть, ні, не мільйони. Вже вчені сказали, що це вже мільярди років. І я думав собі, ну, добра помилка. Були мільйони, стали вже мільярди. Щось занадто так от сильно розтягнуто. А потім знову якісь гіпотези. І люди не вірять тому, що написано в Біблії. Але тут все просто написано. Я пам'ятаю, колись Яков Кузьміш Духонченко, він казав так, це був час от перестройки тоді, перших диспутів, і атеїсти досить так активно ще атакували оці християнські цінності, вчення Христа, взагалі Біблію. І він казав так, ну, якщо ви не вірите першій сторінці Біблії, то як ви можете вірити всьому тому, що далі написано? Якщо ви не вірите, що так Бог створив небо і землю, наприклад, то про що можна далі говорити? Далі вже можна не читати. Ми віру і приймаємо те, що написано в Біблії, тому що Бог всемогутній. І як би люди сьогодні не говорили, до речі, сьогодні, наприклад, провідні вчені світові, з світовими іменами говорять, що нашій землі максимум, ну, 10 тисяч років приблизно. Ну, а ми можемо уточнити. 7 тисяча років, правда? От. І ми розуміємо це. Але коли ми читаємо книгу «Буття», ми знаходимо тут не тільки от початок, і Бог відкриває нам, як все починалося, як Він творив все, як Він створив людину за образом, подобою своєю. Потім ми знаємо цю трагедію. Єдем і втрачений рай. І потім перша цивілізація, допотопна цивілізація. Перший прообраз церкви – це Єнох. Людина, яка жила особливим життям. Я хотів би, щоб ми звернули увагу сьогодні, ми члени церкви, ми церква Христова. Звернули увагу на особливості цього життя, тому що для нас, віруючих людей, я переконаний, і в 7 тисячі років так само важливо
практикувати те, що було на початку, в першому тисячолітті. Ми маємо чомусь вчитися у особливих людей. Я думаю, що християни мають бути особливими людьми. Ми не маємо права жити, як всі. Просто бути в сірій масі. Просто бути людьми, які десь в душі віримо в Христа, знаємо, що колись нас чекає нове небо і нова земля, а так особливо не відділятися, не показати щось особливе. Думаю, що це неправильне життя. Це життя посередніх людей, які нічого серйозно в цьому світі не зможуть зробити. Бог не може використовувати людей, які просто собі поїли, попили, поспали, попрацювали, потім поїли, поспали, народили дітей, потім поїли, поспали, поплакали за дітей, потім поїли, поспали, полікувалися, потім вийшли на пенсію і потім померли. Я не думаю, що це життя християнське. І Бог нас не кличе так жити. Так, нам треба їсти і відпочивати, і в нас є діти, і в нас є робота, і в нас є відповідальності, і в нас є медикаменти, і є лікарні, і потім ми розуміємо, що треба життя закінчити. Але Бог хоче мати особливих людей. Ми живемо з вами в такі парадоксальні часи, тому що, здається, людство прогресує, а насправді відбувається потужна така от деградація. Здається, людина все більше має. Ну, уявіть собі, що, наприклад, я не знаю, в Америці, напевне, довший час, а в Україні, ну, Wi-Fi з'явився десь років 7 назад. Ну, може, у вас 10 чи 15, так, масово, да? Десь 10 років. Уявіть собі, що люди жили без Wi-Fi. Було таке життя. І так більш-менш нормально жили. Сьогодні важко жити без Wi-Fi. Ну, уявіть, ну ви пам'ятаєте, коли ви приїжджали перші сюди в Америку, сім'ї, і ви не писали імейли? Ви писали листи в Україну. Сьогодні зовсім по-іншому. Прогрес. Все розвивається. І ми користуємося цими благами. Але швидкості, здається, стають більшими, але все менше змісту і менше часу, і людина не встигає. В Америці чудові дороги. Я ніяк не можу звикнути до цього. Кожен раз, коли їду по ваших дорогах, я думаю, коли ж дорога почнеться? Тому що в Україні, якщо ти їдеш, то ти розумієш, відчуваєш, що ти по дорозі їдеш. Ти так їдеш, що ти розумієш, що це дорога. А тут їдеш, думаєш, це дорога чи це не дорога. Якось не цікаво. Спати хочеться. І швидкості, все. В нас більш потужні автомобілі. І з одної точки в іншу ми швидко добираємося. Але в цей час, брати і сестри, це парадокс. В цей час цьому суспільству, цій землі потрібні особливі люди. Це час, коли багато у нас контактів, комунікацій, і, здається, люди з такими можливостями могли би вияснити всі свої недоречності, протиріччя, порозумітися, мати єдність, але нас не об'єднає ні інтернет, ні мобільний зв'язок, нічого. Людина катастрофічно не розуміє свого ближнього і дальнього. І при таких комунікаціях люди залишаються самотніми, розчарованими, ображеними, незадоволеними життям, і все не так. Ось чому потрібні люди, і церква має бути якраз зібранням тих людей, які демонструють інше відмінне життя, якісно інше. В цьому є величезна потреба. У нас помножуються знання. Сьогодні першокласник в школі знає більше, ніж колись учений. Його стільки вже нашпігували інформації, і стільки інформації, яка часто не приносить користі, люди сьогодні від інформації тупіють.
Вони не можуть розбиратися, що потрібно. І цей весь поток обвалився на них. І людина не розбирається, вона втрачає орієнтири. Але на превеликий жаль, тоді, коли помножується знання, не помножується мудрість. Люди не вміють жити. Люди розтрачають своє життя ні на що. Це життя проїдання, а не надбання. Це життя для себе і ради себе. Ось чому воно приносить розчарування і приводить до депресії. І тому потрібні особливі люди. Ми могли би перераховувати парадокси цього життя, але давайте ми звернемо увагу на те, що ми з вами прочитали. Батько Єноха Єрет, 162 роки прожив, і він народив після цього Єноха. Єнох 65 років прожив і народив ще сина Метушалаха або Мафусала, як в російських бібліях. Практично, коли давали імена, Єрет давав ім'я своєму сину, він назвав його посвячений для Бога. Єнох. Особливий. Це був час патріархів. Це був час, коли люди жили ще в допотопному світі, вони не знали, що таке суди Божі. Вони втратили благословіння раю, жив тоді ще Адам. І сьомий від Адама, оці перші патріархи, сьомим був Єнох. Він народився десь в 622 році, от від початку створення світу. Пам'ятаєте, скільки жив Адам? 930 років. Ну, довге життя, майже 1000 років. Написано, Сиф жив 912 років. Ми читаємо, що Єнос прожив 905 років. Кінан прожив 910 років. Єрет, от батько, наприклад, Єноха прожив 962 роки, майже 1000. І на їх фоні Єнох прожив 365. Ну, такий юнак собі. Це так, як у нас би зараз там 25. 30 максимум. От стільки прожив Єнох. Хто з вас хотів би жити 300 років хоча б? Ну, в Америці можете, можна вже жити. В Україні ніхто не хоче так довго жити. Я думаю, що сьогодні людина думає, це добре чи погано довголіття. Хоча є одна особливість. Ми всі хочемо жити. Бажання життя настільки сильно дається в знаки, що людина навіть тоді, коли вмирає, в неї є бажання жити. Вона стомлена, можливо, вона вже стомилася від хвороб, від життя, від років. Вона хоче. І знаєте, в цьому є біблійне пояснення. Бог створив нас вічними. Тому ми хочемо жити. І тоді, коли ми переходимо цей поріг життя і смерті, і переходимо в інший вимір, відкривається справжнє життя. Єнох прожив недовге життя по тих мірках. Але подивіться, перше чудо, яке ми зустрічаємо на сторінках Біблії, написано, що Єнох жив, породив свого сина Метушалаха, і після цього ще жив 300 років, і Біблія каже, що його не стало. Ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо його забрав Бог. Пропав. За два останніх роки в Україні на Сході пропало більше 1000 людей. Ніхто до цих пір не знає, де вони є. Різні люди. І добровільці, які йшли захищати туди свою землю, і солдати регулярної армії, і просто люди, і діти, і молоді люди пропали. І коли навіть десь розвішують у нас плакати і кажуть, пропала людина, чи батько, чи мати старі, чи це молоді, це син чи дочка, розшук оголошують, люди шукають. Єноха також шукали. І для першої цивілізації це було щось незрозуміле до кінця. Як це так могло бути? Ходив Єнох, жив Єнох, і батьки його жили, і довгі роки,
І покоління нові-нові проходили, народжувалися, і раптом Єноха не стало. Біблія говорить, що його навіть шукали. І його не знайшли. Це чудо. Але в цьому ми бачимо, що є свої особливості. Написано, що коли йому було 65 років, він народив сина. Скільки прожив Мафусал? Хто пам'ятає? А ми довгожителями пам'ятаємо. Більше ніхто не зміг. Це син Єноха. 969 років. По-різному пояснюють його ім'я, але є різні такі тлумачення. Одне з них, що Мафусал означає відсилати до смерті. Тобто трагічне. В цьому імені є якась така трагічна нота. Або пожираючий меч. Або ще одне значення цього імені, коли він помре, тоді настане суд. І Єнох назвав свого сина, так якби ми зараз назвали, ну сказали, кінець світу. Да? Хто свого сина так називав? Кінець світу. А Єнох так назвав свого сина. Я думаю, що перша цивілізація, люди, які тоді жили, не зовсім зрозуміли сина Яреда, який свого сина називає таким іменем. І до того, як прийшов потоп, ще було 600 років попереду. Але щось особливе було, тому що Єнох, оцей праведник, оця особлива людина, він ходив з Богом і знав щось. Бог йому щось відкривав. І він жив не так, як інші люди. Ось чому це перший прообраз церкви. Тому що Біблія підкреслює, що Богу завжди потрібні особливі люди, через яких він буде діяти. Зауважте, що це був час, коли Єнох поклонявся Богу без постанов закону, без Тори, без 10 заповідей. Це був час, коли не було храму. Це був час, коли не стояла ще скинія. Це був час, коли жертви приносилися зовсім по-іншому. Це було пряме об'явлення Бога, і люди в своїй совісті розуміли Бога, і це об'явлення було особливим. Єнох жив в особливих умовах цього допотопного світу. Бо навіть природа була не така, як після цього. Ми знаємо, що люди жили тоді в умовах такого парникового ефекту. Так? Не було дощу. Вони не знали, що таке дощ з неба. Люди жили, і просто роса спадала і орошала всю землю, і ця земля родила. Людина, наприклад, в допотопному світі могла бігти там 40, 50, 60 кілометрів, і вона зовсім не стомлювалася. Сьогодні ми не можемо навіть швидко ходити. А тоді це було нормально. Це особливе ще Боже благословіння було на цій землі, і, здається, ніщо не предвіщало ніяких трагедій, ніяких проблем. І хоча люди втратили рай, вони поширювалися по землі, і, здається, Бог нічого особливого не мав робити. Люди не знали, наприклад, що таке засуха. У них не було проблеми з цим. Але Єнох був першим проповідником і першим пророком неймовірних Божих подій, які мали відбутися далі. Подивіться, Біблія каже, що Єнох жив за часів, коли люди помножували гріх. Ми читаємо 6 розділ, трошки далі, да? 5-й, 6-й вірш написано, що побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Тобто перша цивілізація, перші люди ставали все гіршими, гіршими і гіршими. І написано, пожалкував Господь, що створив людину на землі, і засмутився він в серці своїм. Єнох жив в несприятливих умовах. Ми живемо з вами також в світі, який наповнений беззаконня. Я не знаю, як ви відчуваєте це в Америці. Я просто в Америці не відчуваю цю атмосферу, яка ззовні є. Але гріх занадто реальний. І в будь-якій країні, в будь-якій нашій цивілізації.
В Україні ми дуже сильно відчуваємо, як беззаконня помножується. І це незручно для праведників. Тому що праведники мають вести більш сильніше, мають стояти твердіше, мають виявляти вірність краще, тоді, коли беззаконня помножується. Я не знаю, чи ви це відчуваєте тут. Єнох жив у такий час, коли розбещення людини ставало сильнішим. Богу потрібно було щось з цим робити. Але зауважте ось що. І це особливість. Єнох знав Божі плани для людства. І Біблія говорить, що він був перший проповідник про знищення ось цих грішних людей у допотопному світі. І от за ці роки, ще десь за 700 років до потопу, він проповідував. В Новому Завіті, коли ми читаємо послання Юди, 14-й вірш, там є проповідь Єноха. І ви її добре знаєте, правда? Юди, 14-й вірш, написано: «Ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники». Порахуйте, скільки раз тут сказано про безбожжя. Безбожна цивілізація. Перша. І уявіть собі, Єнох породив Мафусала і в його імені вже заклав Божі суди. І коли питали, чий це син Єноха, а як його звати? Кінець світу. А Єнох проповідує 300 років. 300 років він каже: Господь іде і десятки тисяч святих для того, щоб судити всіх винуватих, безбожних за вчинки безбожності, які безбожно накоїли, за жорстокі слова, які говорили безбожні грішники. Як ви думаєте, ця проповідь подобалася сучасникам Єноха? Думаю, що не дуже. І більше того, вони не розуміли до кінця, що це означає. Але Єнох знав, що чекає людство в майбутньому. Він говорив правду о цій розбещеній допотопній цивілізації про Божі суди. І люди не зовсім розуміли, як будуть виглядати ці суди. І знаєте, це є особливість. Бог, коли обирає людей, які живуть відмінним життям, і вкладає їм слово своє, відкриває свою волю, він їх не запитує, що вони мають проповідувати, що вони мають говорити. Вони мають іти передавати те, що говорить Бог. І це було не тільки з Єнохом. Всі пророки Старого Завіту, вони служили якраз в часи відступництва, ось такої теплоти. І Бог казав: іди і говори. Будуть слухати, не будуть слухати, але ти передаєш волю мою. І Єнох говорив, Єнох проповідував. Браті і сестри, ми живемо з вами в такий час, коли людям потрібно говорити правду. І це не питання, щоб когось настрахати. Це не просто пригрозити Божими карами. Це питання того, що наша цивілізація повторює дорогу першої. І наш світ, тодішній світ зберігався для покарання водою, потопом. А наш зберігається для вогню. Бог тільки обирає різні методи, як він буде карати людей, але ми відчуваємо те, що сьогодні оця навала беззаконня, атаки диявола, вони є досить відчутними. І люди погоджуються. Люди звикають до гріха. Люди виправдовують гріх. Люди перестають боротися з гріхом. Люди пояснюють свої слабкості, свої падіння і кажуть: так всі. Я часто чую, як молоді люди кажуть: а що тут такого? Так всі зараз. Всі — це не означає, що це правильно. І Єнох бачив ось ці проблеми, і він проповідує. І я думаю, що сьогодні отут якраз оцей образ із Старого Завіту для нас є важливий. І це один із уроків. Ми повинні
продовжити таку дорогу. Ми повинні говорити правду. Знаєте, сьогодні все гібридне. Сьогодні все змішане. Сьогодні цей коктейль пропонується людині і кажуть, ну так це ж не все там неправда, там і правда є. А диявол хитрий, лукавий. Він завжди змішує неправду з правдою. І людина задовольняється цим, і вона заблуджується, і вона не знає, куди вона йде, тому що вона вже не розбирається, де правда, де неправда. І якраз християнин, який має керівництво Духа Святого, він покликаний говорити правду. І церква останніх часів, брати і сестри, це буде радикальна церква. Це будуть люди, які прибічники правди і проповідники правди. І це для багатьох буде невигідно. І це перше, що ми бачимо. По-друге, він герой віри, він довіряв Богу. Оці 365 років. І він залишався в буднях близьким для людей і святим перед Богом. Він жив в цьому оточенні, і це було не просто, але це була людина, яка йшла з Богом і довіряла Богу. І сьогодні є питання для нас. Чи можна жити праведним життям у такому безумному світі? Чи можна сьогодні служити Богу, тоді, коли більшість від цього відмовляється? Чи можна сьогодні фанатично бути відданим Господу, тоді, коли більшість людей кажуть, живи для себе? Не відмовляй собі. Ти вартий цього. Візьми від життя все, що можна. І це ідеологія повного егоїста. Людина не задумується, скільки вона віддала, скільки вона пожертвувала, скільки інші могли користуватися тим, що вона живе. Вона каже, я нікому нічого не винна. Я нікому нічого не дам, і мені ні від кого не потрібно. І я так собі живу, і мені так подобається. Це зіпсута природа людини. Єнок жив іншим життям. Чи можна жити таким життям? Так, можна. Бо ми бачимо, що цей праведник там на початках він жив зовсім по-іншому. І він своєю вірою йде з ним, він живе з Богом, і тому Бог його забирає. Ще один момент. Єнок, от як один із прообразів церкви, Біблія каже, що він повірив в переселення перш ніж він був переселений. Послання до євреїв в 11 розділі в 5 вірші, де галерея героїв віри, Єнох згадується, і написано так, євреям 11:5, вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, і його не знайшли, бо Бог переніс його. От його шукали, і не знайшли. Але написано, що вірою Єнох був перенесений на небо. Хто вірив тоді, що Бог може просто отак взяти людину і забрати до себе? Єнох. І я думаю, що це важливо сьогодні, тому що віра в житті праведника визначальна. Як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті. Праведники Старого Завіту спасалися по вірі в грядучого Месію, а праведники Нового Завіту спасаються по вірі в Месію, який прийшов і ще раз ряде. Це та сама віра. І тому вірою, наприклад, Авіль приносить кращу жертву, бо він вірує в Бога. Ной будує ковчега вірою. Ми дивимося, що Мойсей відмовляється називатися сином дочки фараона, відмовляється від цього статусу вірою, бо він дивився на невидиме. Вірою Єнох приймає оце переселення. Мені подобається одне дитяче оповідання про Єноха. І там сказано так, що Бог ходив з Єнохом. І Бог завжди приходив додому Єноха, і вони жили у Єноха. І зранку Єнох вставав, і Бог разом з ним, і вони виходили з його дому, і йшли. І вони ходили, і ввечері знову поверталися до його дому. І так було 365 років.
І одного дня вони вийшли від дому Єноха і зайшли далеко. І Бог сказав Єноху: «Єнох, давай ми сьогодні не підемо до тебе додому, а підемо до мого дому». І Єнох сказав: «Добре, давай підемо до тебе». І Єноха не став. Це дитяче оповідання про те, що ми з вами прочитали. Так просто, правда? Але це можливо тільки для тих, хто вірить в це. Вірою він переселений. І люди відразу не зрозуміли. Хто сьогодні серйозно вірить у те, що одного дня, можливо, такого вечора, чи зранку, в неділю, чи в понеділок, неважливо коли, когось не стане на цій землі. І хтось буде їхати на Тойоті по хорошій дорозі в Сакраменто. Його не стане. Але Єнох настільки ходив з Богом, що ця земля його не тримала. Він вірив, що є кращий дім, є інше місце, і Бог може його взяти звідси і переселити туди. Наша віра не гіпотетична. Ми не просто припускаємо десь колись, можливо, якось ми будемо з Богом. Ми твердо знаємо, що це буде в житті праведника, який проголошує істину, який знає про те, що Бог готує очищення цієї землі, Бог готує особливий період для Ізраїлю ще, Бог готує суди для всього світу, Бог готує воскресіння праведників, а потім воскресіння всіх. І сучасний Єнох вірує. І він вірує кожен день. І він лягає спати, і він встає, і він іде, чи він трудиться, чи він відпочиває, чи він їсть, чи він спить. Він вірує, що це буде. І це та рушійна сила, яка змінює все навколо нас. Оце особливі люди. Вони відмінні від інших. І вони цього очікують. І ще одна особливість Єноха. Ця коротка біографія говорить про те, що ця особлива людина жила так, що ми читаємо в посланні до євреїв 5 вірш 11 розділу. Бо раніше, як його перенесено, він засвідчений, що Богові він догодив. Єнох особливий тим, що він отримав свідоцтво від Бога, що він догоджає Богу. Це занадто важливо. І Дух Божий говорив Єноху: «Єнох, ти мені в цей понеділок подобаєшся. І вівторок ти прожив добре. І в середу ми з тобою ходили. І в четвер ми звершували справи. І в п'ятницю ти шукав мене. І субота прийшла для моєї слави. Єнох, ти мені подобаєшся». Знаєте, що Боже свідоцтво в наше серце, в наш дух, ніщо і ніхто не замінить. Це не просто зранку встати, йти в хорошому настрої, і сьогодні субота, і не треба йти на роботу, і є що їсти, і гроші є, і відсотки в банку, і нічого не колить тебе, і діти послушні. І ти думаєш: слава Богу, так добре жити. Навіть якщо це все так, і немає свідоцтва від Бога, що ти догождаєш Богу, вже буде погано. Життя християнина не може бути повноцінним, в силі Божій, в благословенні Божому, якщо немає свідоцтва, що ми догоджаємо Богу. Звичайно, у людей, наприклад, є спокуса догоджати іншим людям. Ну, подивіться, коли там от молодий хлопець там хоче, щоб вона вийшла за нього заміж. Що він робить? Догоджає. Догоджає. І так вже її обходить і зліва, і справа, і зірки її знімає, там, і казки розказує. Ну, все, все. І вона ж думає, що це все ж буде. Догоджає.
Ну, потім вже як добився, от тоді в неї вже прозріння наступає, що вже зірки будуть ще далі, от, ну і все наоборот буде. Люди догоджають один одному, бо вони хочуть сподобатися, вони хочуть, щоб їх прийняли, вони хочуть добитися свого. І це по горизонталі. Я думаю, що в цьому є щось і нормальне, тому що, звичайно, ми так можемо послужити іншим, інші нас сприймають. Якщо ми не маніпулюємо, то це навіть в якійсь мірі і закономірно. Але коли ми говоримо про вертикаль, про стосунки з Богом, а давайте ми задамо питання, а чи настільки я хочу догоджати Богу, як я догоджаю от їй, йому, там, дітям, чи ще комусь, чи шефу на роботі, чи ще щось. Як з догодженням Богу? Перше свого переселення, ми читаємо, в йому прийшло це засвідчення, що він догодив. Це важливо. Тому що Дух Святий постійно дає нам розуміння нашого духовного стану. Яка наша духовна температура? Яке моє християнство? Наскільки сильне моє служіння? Наскільки моя дорога з Господом справді є відмінною від доріг у цьому світі? Наскільки моя віра впливає на інших людей, і вони розуміють, що я особлива людина? Не для гордості, не для того, щоб підкреслити свою унікальність, а для того, щоб залишатися слугою Бога в цьому безумному світі. Знаєте, багато людей, коли мова йде про важливі от християнські цінності, вони чомусь починають комплексувати. Вони чомусь своє християнство ховають десь під стіл. Цей світильник так, щоб його не було видно. Людина каже, ну я в душі в Бога вірю. Ну, що цим людям говорити, вони і так не слухають, і я вже їм 25 разів говорив, і так далі. Єнох так не думав. Ось чому ці дні були повноцінні. Чому вони були з Господом. Я думаю, що найкраща похвала, яку ми можемо отримати, це похвала від Духа Святого. Люди можуть нам сказати, ну, ти непогано щось робиш, ну, ти молодець, чи там навіть ми щось пожертвували, і все. Ну, це нормально. Але якщо Бог не скаже в нас, і в нашому дусі ми не отримуємо оте, ти добрий і вірний раб, ми ніколи не будемо задоволені. Ми будемо шукати похвали від людей. Чому багато людей гоняться за іншими для того, щоб якось, знаєте, щоб їх похвалили, щоб їх якось відзначили, чому? А тому що немає свідоцтва там. Коли воно є там, це найбільше. Це приносить глибоку радість, це наповнює нас миром, це дає нам нову силу. І в цьому є благословіння. Про що проповідує Єнох сьогоднішньому поколінню християн? Я думаю, що перш за все, що ходіння з Богом є визначальним для покликаних. Ходити з Богом. Я думаю, що якраз оце усвідомлення того, що Бог зі мною в мені на всякому місці, і що би це не було, які б не були виклики, непорозуміння, проблеми, протистояння, несприйняття нас і так далі, я йду з Богом. І ходить 300 років після народження Мафусала, проповідує, що цій землі прийде кінець. Бог буде судити вас. І люди слухають, думають, дивний Єнох. І пройшло трохи років, і ми знаємо про те, що прийшов суд Божий. І якраз в той рік, коли помер Мафусал, і Ной зайшов в ковчег, все сталося. По-друге, слуги Божі, особливі люди, вони отримують розуміння від Бога щодо важливих подій. Бачите, ми читаємо з вами абсолютне Слово Боже, відкриття від Бога. Достатнє. Ми знаємо, що буде. Нам не треба читати когось, якісь пророцтва шукати і так далі. Ми маємо вірніше пророче Слово. І він каже, ось іде Господь з тисячами святих судити землю.
Ми знаємо, що буде далі в цьому світі. Да. І це наше відкриття. І в цьому є благословіння. І якраз Єнох нас вчить цьому, що якщо ми знаємо істину, ми знаємо Слово Боже, ми маємо попередити, ми маємо засвідкувати, ми маємо проголошувати Євангелію. Для одних вона буде на спасіння, іншим на свідчення. Але Біблія каже, тоді прийде кінець. Історія Єноха вчить нас тому, що людина Божа, вона отримує свідчення, що вона догоджає Богу. Я хотів би, щоб ми задали кожен собі питання. Як часто ми отримуємо від Бога це запевнення? Ти мені подобаєшся. Ти робиш мою роботу. Ти не просто так їсиш хліб. Ти не просто так працюєш. Ти не просто виховуєш дітей. Ти мені подобаєшся. І що не робив Єнох, він отримував засвідчення. Апостол Петро колись писав наприкінці свого другого послання, 3 розділ, 9 вірші, нижче він каже, так, не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. І день Господній прибуде, як злодій вночі. Коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. І далі він пише нижче трошки. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви? Що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палаюче зникне, а розпалені стихії розтопляться? Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Ми знаємо завтрашній день. І день Господній прийде. І якщо це все так буде, і вони зберігаються, ці небо і земля, на день огню, а потім прийде нове небо і нова земля, якими ми маємо бути? І хоча у вас хороші дороги, але вони не золоті. Не їздив я по золотих дорогах в Америці. Але у нас золото буде під нашими ногами. В Новому Єрусалимі. І не тому, що ми хочемо золота, а тому, що те, що у людей тут саме таке цінне, Бог святим покладе під ноги. І він каже, я творю нове небо і нову землю, на яких перебуває правда. І Єноха не стало. В один день в Сакраменто порідіють люди, бо святих не стане. І ми йдемо до цього дня. Знаєте, в останні часи я помічаю, як багато християн стомилися жити. Їм важко жити. І більшість із них навіть не знають, від чого їм важко. Їм просто важко. Єнох жив іншим життям. Я хотів би сьогодні побажати всім нам, брати і сестри, жити особливим життям. Не живіть як усі. І не будьте як усі. Ми маємо бути безумні ради Христа, ради Царства Божого. І тоді не тільки засвідчення прийде, але коли прийде цей день, він скаже так, як Єнох. Єнох, ми зайшли вже занадто далеко від твоєї хати. Підемо до мене. І нас не буде. Хай буде так в нашому житті. Помолимося йому. Амінь.